6 грудня українські військові відзначили професійне свято – 22-ту річницю створення вітчизняних збройних сил. Урочистості з цього приводу пройшли і в Миколаївському гарнізоні. Військові кажуть, рік для них був вдалим. Збільшилось грошове утримання, з'явилось трохи, але нової техніки. Та, поза сумнівами, найбільшою подією для української армії став перехід на контрактний принцип формування. Год знаковий для вооруженных сил Украины. С этого года мы заканчиваем призыв на срочную воинскую службу вооруженных сил Украины наших призывников. С следующего года, 2014, будем комплектовать вооруженные силы исключительно по контрактному принципу. Я думаю, что такое решение нашего правительства, нашего Верховного Главнокомандующего Вооруженных сил Украины позволит нам создать настоящие профессиональные вооруженные силы, позволит нашим вооруженным силам выйти на уровень ведущих мировых государств. Тим часом підрозділи Миколаївського гарнізону вже тепер демонструють бойову майстерність на рівні кращих армій, зокрема в ході регулярних міжнародних навчань, що рідко проходять без наших десантників або льотчиків. Так Яворівський полігон нещодавно відчув на собі черговий удар миколаївських штурмовиків в ході тренувань «Осінній циклон». Наші льотчики виконували пуски управляємих ракет, пуски неуправляємих ракет, бомбили, стріляли з пушки. В общем, участвував у нас, від нашої бригади, 10 самолітів. И порядка под 100 человек личного состава. То есть каждая ракета и бомба у нас попали в цель. Відтак, за підсумками року, 299-та авіабригада продовжує тримати звання кращої в повітряних силах України. Не відстають і решта частин гарнізону, тож у рік, що невдовзі прийде, миколаївські військові дивляться з оптимізмом. Ну, личному составу бригади і всім Збройним силам України, всім військовослужбовцям, всім контрактникам, всім гражданским специалистам, которые работают, счастья, здоровья, успехов, материального благосостояния, повышения, чтобы те мечты и надежды у них все сбылись. Олексій Гаркуша та Ігор Невідомський для програми «Об'єктив».